смертельні подарунки для Росії вилітають із чеської реактивної системи залпового вогню «Вампір». Ця РСЗВ може таке натворити, що вам і не снилося. Вона просто випиває кров з ворога, легко накриваючи велику територію і знищуючи техніку й особовий склад противника. Ця сильна зброя дуже схожа на радянські «Гради», але РМ-70 «Вемпайр» від «Ескалібрітус Армі» найцікавіша за радянську систему і може значно більше. Напевно, ви не раз чули фразу «накрили градами». Звучить страшно, а як до діла, то ще страшніше, передусім путінським воякам. Українські збройні сили використовують цю чеську вбивцю з минулого року. Самі ж армійці розповідають, щоб накрити ворожі позиції і металеве барахло руської армії, треба лише 5 хвилин. Проєкт «Бомба-ракета» на YouTube 5-го каналу.